Ви маєте бути готові до того, що зараз побачите. У 2026 році хорори знову виходять на перший план. І цього разу це не тільки продовження відомих франшиз, а й дивні експерименти, темні містичні історії та кілька прем'єр, які вже встигли наробити шуму. Якого Вітаю, друзі! Ви на каналі Є-кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас 18 страшних історій, які можуть заінтригувати, здивувати і добряче налякати. Тисніть лайк і погнали! Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко. Фільм «Зловісні мерці у вогні» – американський містичний хорор і нова частина культової франшизи «Зловісні мерці». Режисером виступив Себастьян Ваннічик, а за задумом це має бути одна із найжорстокіших і наймоторишних частин франшизи. З новою історією кривавого хаосу і демонічного жаху. У головних ролях новозеландська акторка Люсіан Б'юкенен і зірка серіалу «Венздей» Хантер Дуен. За сюжетом, після смерті чоловіка, жінка приїжджає до його родини в усамітнений будинок, щоб хоч якось пережити втрату. Але звичайна сімейна зустріч швидко перетворюється на справжнє пекло. Один за одним родичі починають змінюватися, і в будинку знову прокидається те саме зло, яке перетворює людей на одержимих мерців. Фільм «Морозивник» – американський слешер-хорор від режисера Елая Рота, автора фільмів «Хостел», «Лихоманка» і «День подяки». Це нова кривава історія про звичайне літнє містечко, в якому поява продавця морозива стає справжнім кошмаром. Головну роль морозивника виконав Арі Мілен, відомий за серіалами «Темне дитя», «Простір» і багатьом іншим. За сюжетом у спокійному містечку Бейлін-Бей з'являється загадковий продавець морозива. Спершу все виглядає майже безневинно. Літо, діти, фургон із солодовищами і знайома музика, яка особисто мене лякає до усрачки. І дуже швидко стає зрозуміло, що все бляха не просто так, а морозиво – лише приманка. Після його частування діти починають поводитися дивно, а містечко накриває хвиля кривавого хаосу. А найстрашніше те, що людям доведеться рятуватися від тих, кого вони ще вчора вважали власними дітьми. Здається, у вас там щось застрягло. «Астрал за межами потойбіччя» – американський містичний хорор і шоста частина франшизи «Астрал». Режисером і сценаристом виступив Джейкоб Чейз, автор хорору «Давай пограємо». До своєї ролі повертається Лін Шей, яка знову зіграє медіума Еліс Рейнір, а головну героїню Джему виконує британська акторка Амалія Ів. За сюжетом, Джема – молода мати, яка має небезпечну здатність витягувати душі з потойбіччя. Звучить майже як корисний дар, але в світі астралу такі штуки ніколи не закінчуються добре. Разом із душами звідти починає прориватися щось значно страшніше. І тепер Джемі доведеться зіткнутися не тільки з власним минулим, але й з новим демоном, якому наш світ, скажімо так, припав до смаку. Фільм «Глиноликий» – американський хорор-трилер від DC Studios і Warner Bros., заснований на персонажі коміксів DC. Це частина нового кіновсесвіту DC, але за подачею фільм ближчий не до звичної супергероїки, яка вже добряче бісить частину глядачів, а до темного боді-хорору.
Режисером виступив Джеймс Воткінс, а головну роль виконав британський актор Том Різ Гарріс. За сюжетом у центрі історії актор Мет Гейген, чиє життя руйнується після жорстокого нападу. Його обличчя спотворене, кар'єра під загрозою, і він хапається за останній шанс усе виправити. Мет звертається до вченої, яка пропонує йому небезпечний експеримент. Але замість порятунку він отримає страшну ціну за своє рішення. Його тіло починає перетворюватися на живу глину. Так народжується Глиноликий. Один із найтрагічніших і наймоторошніших ворогів Бетмена. Фільм «Оселя зла» – новий американський хорор-бойовик і нове перезавантаження франшизи Resident Evil, заснований на культовій серії відеоігр. Режисером і співавтором сценарію виступив Зак Крегер, автор оскароносного хорору «Зброя». Головну роль у новому проєкті виконав Остін Абрамс, а сама історія, за словами творців, має бути ближчою саме до ігор, а не до старої кіноверсії з Мілою Йовович. Та ви, бляха, приколюєтеся. За сюжетом у центрі історії кур'єр Брайан, який отримає завдання доставити пакунок до віддаленої лікарні. Звучить як звичайна нічна робота, але ж це оселя зла, тому без страшних мутантів точно не обійдеться. Дуже швидко герой опиняється посеред спалаху вірусу, заражені починають лізти з усіх боків, а звичайна доставка перетворюється на спробу не вмерти страшною смертю. І тепер Брайану доведеться зрозуміти, що найстрашніше не самі монстри, а те, який бляха-розумник вирішив погратися з біологічною зброєю. Існує шанс, що ми більше не зможемо поговорити один з одним. There is something about these seafaring towns. The superstitions, their tall tales. I find it charming myself. Серіал «Бухта вдів» – американський містичний хорор від Apple TV+. Головну роль виконав Меттью Різ, зірка трилера «Звір у мені». Режисером виступив володар премії Еммі Хіро Мурай, і проект уже здобув позитивні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Подія розгортається на маленькому острові біля узбережжя Нової Англії, який місцеві давно вважають проклятим. Was there cannibalism? No. I don't think that's right. За сюжетом, жителі острова, які не надто розпечені благами цивілізації, вірять у давні місцеві легенди і вважають свій острів проклятим. Натомість мер Том Лофтіс усіма силами намагається розвивати економіку містечка і робить усе, щоб привабити туристів. Заради того, щоб його син-підліток жив краще, Лофтіс готовий долати будь-які труднощі. Але коли на острів нарешті приїжджають туристи, починають відбуватися дивні і моторошні події, які змушують повірити у правдивість давніх проклять. What town doesn't have a checkered past? Ви маєте бути готові до того, що зараз побачите. Жодних різких рухів. Жодних гучних звуків. «Мумія» Лі Кроніна – американський хорор від режисера і сценариста Лі Кроніна, автора «Повстання зловісних мерців». Головні ролі в фільмі виконали Джек Рейнер, Лая Коста та Мей Каламаві. У центрі історії – родина журналіста, чия маленька донька безслідно зникає в пустелі, а через 8 років несподівано повертається додому. Вона вважалася зниклою 8 років. Як наша донька опинилася в саркофазі, якому 3000 років?
За сюжетом фільму, те, що б мало стати щасливим возз'єднанням, дуже швидко перетворюється на справжній кошмар. Разом із дівчинкою до родини ніби повертається щось давнє, темне і смертельно небезпечне, пов'язане з пісками, похованими таємницями і моторошною силою, яку б краще було б ніколи не турбувати. Тож, якщо чекаєш не пригодницьку мумію, а похмурий, напружений і по-справжньому моторошний фільм жахів, тут усе виглядає дуже багатообіцяюче. Я лише хочу повернути доньку. На нашу родину полює смерть. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину. Все почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Пункт призначення «Родове прокляття» – 6-та частина горор-франшизи про неминучість смерті. Перший фільм вийшов на екрани ще у 2000 році та привернув до себе чималу увагу. Творці «Родового прокляття» амбітно називають свій фільм перезавантаженням усієї франшизи. У фільмі знову зіграв Тоні Тодд, чий персонаж Вільям Блудворд з'явився у першій, другій та п'ятій частинах. На жаль, ця роль стала для Тоні Тодда останньою. Під час зйомок йому було дуже погано, але він взяв себе в руки та зіграв свою знамениту роль до кінця і, як тепер з'ясувалося, до самої смерті. Тільки якщо прийняти смерть, то вона помине. У головних ролях Річард Гармон, Брек Бейсінджер, Ріа Кілстед та інші. За сюжетом фільму студентка коледжу Стефані страждає від нічних кошмарів, сюжет яких постійно повторюється. Вона у дрібних кривавих подробицях бачить, як саме має загинути її родина. У розпачі дівчина повертається додому, аби знайти когось, хто міг би їй повірити та запобігти цим неминучим смертям. А може, смерть таки не полює на нас? Бо це просто божевілля. Ще у дитинстві ми з моїм братом знайшли одну річ, яка обожнювала вбивати. Я зробив все можливе, щоб здихатись її. Але ця мавпа мала інші плани. Фільм «Мавпа» – комедійний горор режисера Озуда Перкінса, який знято за одноіменним оповіданням Стівена Кінга. «Мавпу» вже називають чи не найкращою екранізацією творів «Короля жахів». Серед акторського складу Елайджа Вуд, Тетяна Маслані, Крістіан Конвері та британський актор Тео Джеймс. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! За сюжетом брати-близнюки Білл і Гел знаходять на горищі мавпу, стару іграшку їхнього батька, і тим самим пробуджують щось небезпечне. Невдовзі після цього відбувається серія загадкових кривавих смертей. Відчуваючи неладне, брати вирішують позбутися моторошної іграшки, однак цього замало, щоб зупинити її жахливу силу. Через довгі роки, які брати провели у розлуці, кривавий жах із дитинства повертається знову. Біллу і Гелу доведеться докласти чимало неймовірних зусиль, щоб відправити потойбічну сутність назад до пекла. Бляха. Коли почалася епідемія? Невідомо. Господи, що це таке? Не знаю. Та це погано. «Об'єкт Ікс» – фантастичний хорор-трилер з доброю часткою чорного гумору і монстром у вигляді паразитичного грибка, який виривається назовні. За постановкою відповідає британський телевізійний режисер Джонні Кембл, який працював над такими серіалами, як «Доктор Хто» та «Світ Дикого Заходу». В основі сюжету роман Девіда Кепа, який написав сценарії до шаленої кількості голівудських блокбастерів, серед яких «Парк юрського періоду», «Місія неможлива», «Ангели і демони» та «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа». Головні ролі виконують Ліам Нісон, Джорджина Кембл і зірка серіалу «Дивні дива» Джо Кірі. Колись тут був військовий склад. Хочеш спуститися і глянути? Ні. За сюжетом цього комедійного хорору двоє працівників звичайного складського комплексу виходять на нічну зміну і думають, що найбільша проблема сьогодні – не заснути між коробками.
Але є неприємний нюанс. Цей склад побудований на місці старої військової бази, і десь там, у холодному сховищі, лежить штука, яку роками тримали запечатаною не просто так. Щось пішло через дупу, і назовні виривається паразитичний грибок, який, падлюка, починає розмножуватись з неймовірною швидкістю та породжує довкола дивних створінь і моторошних монстрів. Гамуй Тревіса. Тревіса, він про мене. Будь ласка, скажи, щоб стулив свій писок. Що він каже? Все буде добре. Об'єкт Ікс. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата. Бе! О, Боже! О, це так круто! Він на рух реагує. Крик 7 – нова частина знаменитої хорор-франшизи від режисера та сценариста Кевіна Вільямсона, батька того самого оригінального Крика. Після гучного перезапуску команди і касту проект реально повернули ближче до коріння, тож буде більше саспенсу і атмосфери перших частин. До своїх ролей повернулися Нів Кембл як Сідні Прескотт, Кортні Кокс, Гейл Везерс, а ще Мейсон Гудінг та Джасмін Савой Браун. Із зовсім несподіваних повернень Меттю Лілард як Стю Мейчер, а Девід Аркет як Дьюї. Як це пояснять у сюжеті, фік його знає. Алло? Привіт, Сідні. Скучила за мною? Сюжет продовження знову крутиться навколо Сідні Прескотт, яка давно намагається жити нормальним життям подалі від кошмарів своєї молодості. Коли з'являється новий Гоустфейс, вона цілком упевнена, що це якийсь недолугий, тупий тролінг. Однак ситуація швидко стає загрозливою і під удар потрапляє її донька. Тож Сідні доводиться знову повернутися в гру, де найгірше не ніж психопата, а постійне відчуття, що вбився завжди поруч із тобою. Я спалю все дотла. Виродок! Буде весело. Прошу. Я втомилась вмирати. Нам таки не вдалося. Ні. Спробуємо ще раз. Фільм «До світанку» – драматичний горор шведського режисера Девіда Сандберга. Серед його постановок – 2 картини відомої франшизи «Шазам» від DC та декілька пристойних фільмів жахів на кшталт «Анабель. Створення» та «Не вимикай світло». Його новий фільм створений на основі відеогри Until Dawn 2015 року. До слова, перед прем'єрою компанія Sony запустила 12-годинний марафон з перегляду фільму. Без сну, смартфонів і походів в туалет. За це переможцям пообіцяли чек на $5000. Серед акторського складу Until Dawn Елла Рубін, Майкл Чіміно, Одеса Адлон, Майя Мітчелл, відомий шведський актор Петер Стормере та інші. На старій дорозі є місцина. Коли настає ніч, страх набуває форми у темряві. За сюжетом, Джош та його друзі збираються відпочити у відлюдненому котеджі в Блеквуд Пайнс, містечко на горі Вашингтон у Канаді. Річ у тому, що рік тому десь серед місцевого лісу загинули або зникли безвісті 2 дівчини з цієї компанії, сестри Ганна і Бет, а їх тіла так і не знайшли. Цього року друзі хочуть вшанувати їхню пам'ять, відпустити минуле і рухатися далі. Але незабаром молоді люди виявляють, що вони не одні. Першої ж ночі наших героїв наздоганяє жахлива смерть, після чого все починається спочатку. Вони мають лише 13 смертей, щоб дожити до рятівного світанку. То чим закінчиться цей жахливий смертельний марафон? Ваші ночі тут полічені. Якщо помрете забагато разів, то ваш час мине. Привіт, це Міч. Залиште повідомлення, і я перетелефоную. Будь ласка, озвися. Ти потрібен мені. Я тебе кохаю. Я намагатимусь. Пробуджені – постапокаліптичний хорор-трилер, знятий режисером Заком Гілдічем за власним сценарієм. Незважаючи на жанр, це більш емоційна історія про втрату, ніж якийсь черговий зомбі-екшен, хоча й його вистачає. На головній ролі зірка зоряних війн Дейзі Рідлі, і сценарій писали саме під неї. Якщо знайдеш свого чоловіка, сподіваюся, ти розумієш, що це означатиме.
За сюжетом цієї моторошної драматичної історії, після катастрофи, пов'язаної з військовими, починається кошмар. Мертві не просто встають, вони стають дуже небезпечними. Головна героїня Ава вирушає в карантинну зону, щоб знайти зниклого чоловіка, і поступово розуміє, що офіційна версія про те, що уряд контролює ситуацію, не витримує реальності. Ті, що повертаються онлайн, цілком слухняні. Господи. Запевняю вас, боятися нічого. Люди, що приходять до тями після дивної хвороби і виглядають як класичні зомбі, починають переписувати нову історію людства. Аві доводиться прийняти нову реальність, аби врятувати чоловіка чи хоча б саму себе. Пробудження. Стільки людей померло. Інфікованих і неінфікованих. Ось чому ця домівка безцінна для нас. 28 років по тому це довгоочікуване продовження культової франшизи, яка повертає нас у світ вірусу Рейдж. За режисурою знову стоїть Денні Бойл, а сценарій написав Алекс Гарленд. Творці, які колись запустили цей культовий всесвіт. Сюжет переносить нас майже на 3 десятиліття вперед. Людство виживає на ізольованому острові, та коли хтось наважується вирушити на материк, відкривається новий жах. Мутовані інфіковані ще небезпечніші за попередніх. У фільмі знялися Джоді Комер, Аарон Тейлор Джонсон, Ральф Файнс і талановитий молодий актор Альфі Вільямс. Візуальний стиль поєднує масштаб і реалістичність. Частину сцен Бойл зняв на iPhone, щоб передати хаос і непередбачуваність. Атмосфера моторошна і безкомпромісна, а темп тримає у напрузі до самого фіналу. Чи варто дивитися? Так. Якщо шукаєш хорор, який не лише лякає, а й віддзеркалює сучасні страхи і реалії, 28 років по тому стане тією історією, яку важко забути. Тут щось сталося. Щось дуже-дуже погане. Ти не зможеш стримати всю цю темряву. Благаю, не ходи далі. Silent Hill Повернення – психологічний містичний хорор, який є екранізацією гри Silent Hill 2. У режисерському кріслі Крістоф Ган, який зняв першу частину франшизи 2006 року. Музику до фільму написав легендарний Акіра Ямаока, композитор оригінальних ігор. Серед виконавців головних ролей Джеремі Ірвайн, Ганна Емілі Андерсон та Іві Темплтон. Будь ласка, повернись до нашого особливого місця. Дещо сталося. За сюжетом Джеймс Сандерленд отримує лист від дружини Мері, хоча вона давно померла, і їде в Silent Hill, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Місто зустрічає його туманом, порожніми вулицями і дивними істотами, а кожен крок підсовує йому шматки жахливого минулого, які він сам намагався забути. Ти й гадки не маєш, яке пекло на тебе чекає. Воно лякає його страшними примарами та містичними загадками. І чим далі Джеймс заходить у Silent Hill, тим сильніше стає відчуття, що це не просто пошук Мері, а перевірка на те, чи витримає він моторошну правду про самого себе. Я тут. Я завжди буду тут. Піцерія ведмедика Фредді. Вже зовсім не така, як я пам'ятаю. Ти зараз про мережу говориш. А це перший заклад. Закинутий десятиріччями. «П'ять ночей у Фредді 2» – продовження хітового хорору 2023 року від режисерки Емі Тамі. Фільм, як і перша частина, заснований на одноіменній серії відеоігр Five Nights at Freddy's Скотта Коутона, який є автором сценарію обох частин. У головних ролях повертаються Джош Хатчерсон, Елізабет Лейл, Пайпер Рубіо та Меттью Лілард, а до них приєднуються Скіт Ульріх, Маккена Грейс і Вейн Найт. То що, нормальне життя тобі до вподоби? Доволі непогано, зважаючи на все пережити.
За сюжетом, після подій першого фільму, Майк і Ванеса намагаються жити далі, а маленька Еббі знову тягнеться до аніматроніків. Її зв'язок із Фредді та компанією відкриває нову частину темної історії піцерії, а разом із цим запускає ще небезпечнішу гру, де загроза ховається не лише в тіні, а й у людях, яким довіряєш. І цього разу ціна помилки не просто страх, а численні людські життя. До ранку половина міста помре. Чи варто дивитися так, якщо тобі зайшов перший фільм, або ти фанат ігор? Сиквел обіцяє ще більше лору, нових аніматроніків і сильніший хорор-розмах. Саме те, заради чого ця історія продовжує жити. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Це повернення культового хорору, яке лякав ціле покоління ще в 90-х. І це не просто ностальгія, а повноцінне продовження з новими героями, жорстокими вбивствами та знайомими обличчями. У центрі історії компанія молодих людей, які приховали страшну правду. Один необережний крок, одна ніч і одне тіло, яке, здавалося б, залишилось у морі. Але минуле не тоне. Через рік вони отримують повідомлення з єдиною фразою: «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». А потім перше тіло. Потім ще одне. І паніка. У фільм повертаються Дженніфер Лав Гюїт та Фредді Принц-молодший, ті самі, хто вже стикався з тим, хто не пробачає. Але поруч нове покоління і новий убивця, що не залишає шансів. Цей фільм для фанатів класичних слешерів, де кожен рух у темряві може стати останнім. Для тих, хто виріс на крику, я знаю, що ви зробили, досі знаю, що ви зробили, і хочете побачити, як усе знову виходить із-під контролю. Все буде жорстко, напружено, криваво. Ми сьогодні не загинемо. Воно ласкаво просимо до Дері. Це новий серіал жахів від HBO, який розширює культовий всесвіт Стівена Кінга. Події розгортаються у 1962 році за десятиліття до відомих подій «Воно». У маленькому містечку Дері починає прокидатися древнє зло, яке приходить кожні 27 років і вперше показує, як формується жахлива постать Пеннівайза. У центрі історії родина Хенлонів і мешканці міста, що стають свідками зловісних подій. Расові протистояння, пожежа у клубі Black Spot і низка моторошних зникнень. І поступово стає зрозуміло. Це лише початок гри, правила якої диктує чудовисько в клоунському обличчі. У головних ролях Тейлор Пейдж, Джованна Депо та Білл Скарсгард, які повертаються у ролі Пеннівайза. Режисером виступив Енді Мускетті, автор 2 попередніх фільмів «Воно». Чи варто дивитися? Так. Це темне коріння історії, що покаже, чому Дері навічно прокляте і чому зло завжди знаходить дорогу назад. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.